Перша в області парафія Православної церкви України, яка перейшла на новоюліанський календар у Лосятині Почаївської громади. Як ухвалювали це рішення? На Тернопільщині відновили мікрогрантову допомогу підприємцям. Як вони можуть її отримати та використати? Ми показуємо, що Україна єдина і дуже сильна. Чемпіон світу з біатлону Тарас Радь про свою місію на міжнародних змаганнях. Церква архистратига Михаїла у селі Лосятин Почаївської громади перша на Тернопільщині перейшла на новоюліанський календар. Про це каже настоятель храму Василь Хоміцький. За його словами, прийняли таке рішення в жовтні минулого року. На початку листопада були скликані парафіяльні збори, на яких всі ці питання були обговорені, протокольно завірені, і було написане звернення до Священного Синоду, до Блаженнішого Владики і Отця нашого Епіфанія, про те, що парафія села Лосятин має бажання перейти на новоюліанський календар. Синод схвалив перехід парафії 6 лютого, розповідає отець Василь. Парафіяни готові до того, що нерухомі свята, такі як Різдво Христове, Богоявлення та Успіння Богородиці, святкуватимуть за новим календарем. Сьогодні календарна реформа – це процес в Україні, дерусифікація. Отже, наша парафія перейшла на новоюліанський стиль, і ми вважаємо, що все-таки церква повинна здійснювати поступ, вона повинна бути ближчими до людей. Найперше треба сказати те, що впорядкується календар. Тобто, якщо є 1 лютого, то є 1 лютого, а не 1 і 13 чи 14. Тобто 1 і 14, тобто цієї блуканини вже не буде. Православна церква України перехід на новоюліанський календар розгляне у травні на Архієрейському соборі. Про це розповів митрополит Тернопільський і Кременецький Нестор. За його словами, перехід повинен відбуватися поступово і добровільно, але деякий час можуть співіснувати два календарі. Відбуваються збори, якщо переважна більшість парафіян ухвалює перейти на новоюліанський, то вони переходять. Якщо переважна більшість вирішує залишитися на юліанському календарі, вони залишаються. Але, звичайно, що в будь-якому випадку вони про це своє рішення повинні повідомити єпархіальну архієрея, щоб просто було розуміння, як що відбувається. Перехід на новий календар не стосуватиметься великодніх свят. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Підприємець Роман Погайдак – один із тих, хто вже отримав мікрогрант від держави. Чоловік має меблеве підприємство. Торік почали виготовляти соціальні меблі. Це ліжка, там всілякого характеру, приліжкові тумби, шафи. Це для людей, які втратили свої власні домівки, переїхали на Західну Україну чи переїхали на Центральну Україну і не мають де жити. Для них організовуються шелтери і до нас звертаються компанії чи громадські організації з проханням виготовити меблі. Підприємець отримав 250 тисяч гривень гранту, витратив ці гроші на обладнання. Ми робили меблі під замовлення, і в нас більше так цінувався ручна праця, меблі, які потребували люди чи організації, які замовляли в нас для цих людей меблі, вони, їх потрібно за певний проміжок часу дуже швидко зробити їх і в великій кількості. Тому ми подали документи на закупівлю обладнання, от там хлопці на ньому працюють, там вже зараз якісь з них маленька консультація. Ми його закупили, і от бачите, результат вже є продукція, яку ми виготовляємо для громадських організацій. Мікрогрант дав можливість підприємству працевлаштувати більше людей. Один із них – Юрій Отрок. На Тернопільщину чоловік переїхав із Дніпра. Він – завідувач виробництва. Багато людей переїхало або поїхало, або залишились без житла. Нема можливості де знаходитись там, тому що в країні не дуже. От, а тут вони приїхали, і тут наш Роман надав можливість заробляти, працювати, допомагати туди і цим людям теж влаштуватися офіційно, заробляти якісь гроші, якось жити, існувати. Мікрогранти – це фінансова підтримка від держави. Повертати ці гроші підприємцям не треба, але вони мають сплачувати податки та створювати робочі місця, розповідає заступниця начальника управління обласного центру зайнятості Олександра Островська.
Минулого року це таке започатковано була така програма, вона націлена на те, щоб сприяти людям в зайнятості, сприяти роботодавцям в створенні нових робочих місць. Адже основною метою це є отримання мікрогранту, і якщо це до 150 тисяч гривень, це обов'язкова умова створити хоча б одне робоче місце, а якщо до 250 тисяч, це як мінімум два робочі місця. Заяву на мікрогранти подають через портал «Дія». До неї слід долучити бізнес-план і підписати електронним цифровим підписом. Банк оцінює, ми розглядаємо тоді ці заяви, проводимо співбесіди, ну і вже тоді рішення приймається Державним центром зайнятості. Якщо це просто фізична особа, впродовж 15 днів, вона, якщо буде прийнято рішення позитивне, вона повинна відкрити підприємницьку діяльність, звернутися в банк, укласти угоду для отримання цих коштів. Ну і потім до 6 місяців це обов'язково, вона повинна створити робочі місця і прийняти в них працівників. Подати заявку на мікрогрант можна до 19 листопада. Минулого року на Тернопільщині 436 підприємців звернулися за мікрогрантами. 144 заявки схвалили. Ці підприємці працевлаштували 44 людини, розповіла Олександра Островська. Ганна Кісіль, Андрій Прокопів, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина. Зранку в відділенні поштового зв'язку номер 1 зібралася черга. Серед охочих обміняти свої лампочки розжарювання на світлодіодні – тернополянка Валентина. Жінка каже, за електроенергію платить 700-800 гривень. Воно потрібно для того, щоб був обмін тих лампочок. Набагато воно може і дешевше, і якісніше, навіть не якісніше, а краще, ніж людина собі піде і стратить гроші на ринку і буде купляти. Лампочки дорогі зараз, мінімум від 50 до 60 гривень за одну. Ганна Струїч вже друге прийшла міняти лампочки. Розповідає, першого разу в відділенні ламп не вистачило. Держава хоче, щоб ми, як так сказати, менше економили світла. Ми здамо лампочки більше такі, які потребують енергії, а зараз ці менше. І державі вигодно, і нам вигодно. Лампочки в Україну постачає Європейський Союз, а координаторами програми є Міністерство економіки та Міністерство цифрової трансформації. Саме вони забезпечують лампочками Укрпошту, зазначила директорка Тернопільської дирекції Укрпошти Любов Гринчишин. Якщо лампочки до обміну закінчуються, ми поповнюємо відділення. В нас постійно доставляються лампи в область, їх в нас стає більше, і ми почергово довозимо, додаємо лампочки до кожен відділень. Відсьогодні програма з обміну лампочок стартує в містах і селищах міського типу, каже Любов Гринчишин. Загалом обміняти їх можна у 65 відділеннях області. Якщо до цього часу обміном здійснювали 22 відділення, то ми додаємо ще 43 відділення, які, починаючи з сьогоднішнього дня, будуть здійснювати обмін. Надалі, я думаю, що це буде з 25 лютого, ми розпочнемо обмін в всіх сільських відділеннях. Які переваги енергоощадних ламп, розповідає доцент кафедри електричної інженерії Тернопільського національного технічного університету імені Івана Полюя Вадим Коваль. Можемо порівняти різні варіанти виконання ламп 100-діодних. От, і для порівняння от є одна лампа розжарення, яка має потужність 40 Вт. І один з нових зразків лампи філаментна, яка має 4 Вт. Тобто при порівнянні тих двох джерел світла, ви бачите, що різниці майже немає ніякої. Але в потужності це є в 10 разів. Що 40 Вт, що 4 Вт всього-навсього. Світлодіодні лампи довше працюють при правильному використанні, зазначає Вадим Коваль. Особливістю ламп світлодіодних є необхідність охолодження кристалу до температури 75 градусів. Якщо вона є більше, вони можуть швидше виходити з ладу. Саме тому, якщо ви купляєте лампу світлодіодну чи вам десь їх подарували, старайтеся не розташовувати її в закритих корпусах світильниках. Вона там може перегріватися і раніше вийде з ладу. Ганна Кісіль, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. У арт-галереї Тернополя відкрили виставку «Херсонщина – це Україна». Тут представили понад сотню робіт художників з різних куточків України. Це картини про мирне життя і воєнні будні Херсонщини та її захисників. Побачити їх прийшли мистецтвознавці, представники творчих спілок, тернополяни та гості міста. Надзвичайно потужна виставка і дуже своєрідна і вчасна. Задався і Джерелгач, півострів, задався і Херсон, прекрасне місто, яке зараз розбомбили. Голова проєкту «Херсонщина – це Україна» Павло Ярмій розповідає, Тернопіль – сьоме місто, у якому показали виставку. Ми хочемо, продавши всі ці картини,
частину коштів віддати на ЗСУ, частину коштів на відтворення тих культурних пам'яток, які зараз дуже багато, скажімо, зруйновані на території Нової Каховки. Проєкт «Херсонщина – це Україна» започаткували спільно з Національною спілкою художників України. На цій виставці взяли участь художники з абсолютно різних міст і містечок, навіть з окупованих територій передавали роботи, особливо з Донецької області, які хочуть підтримати своїх колег своїм мистецтвом. У Тернополі виставка триватиме до кінця лютого. Наступним містом, де покажуть картини, буде Хмельницький, розповів Костянтин Чернявський. Браво, Тарас! Вітаємо! І заслужена медаль на шиї нашого українського козака. 23-річний паралімпієць, багаторазовий чемпіон світу з лижних перегонів та біатлону Тарас Раті днями повернувся до Тернополя зі світового чемпіонату в Швеції. Спортсмен знову виборов золото з біатлону і ще три медалі в інших програмах. Добрий день. О, добрий день, Тарасику, добре, з приїздом. Дякую. Дивилися твої всі виступи, є медалі, є золото. Ну і два срібна. Тарас прийшов до свого тренера Віктора Федорчака. Він першим побачив 14-річному підлітку майбутнього чемпіона. Тарас розповідає, до того навіть не стояв на лижах. У 14 травмував ногу. Призним я просто і так в Тернополі полікували лікарі, щоб йшла гангрена, наложили гіпс там на живу рану. І після того я полежав десь 5 днів в Тернополі, ще і після 5 днів поїхали в Київ. Коли мене везли вже з реанімації, я так в ліфті лежав, дивлюся ноги, я кажу, не нічого. Вони кажуть, так має бути. Потім реабілітація, приїхали, зробили перший протез, привели сюди батьки, інваспорт тернопільський. Тут зустріли Віктора Йосиповича, мого самого першого тренера. Падали, сміялися, вставали, їхали далі. Тренер Віктор Федорчак каже, через протез Тарасу було складно навчитися стояти на лижах. Не вспів поставити, як він вже починає падати. Весь час треба було тримати. І на тренуванні завжди приходив ще батько. Батько зліва, я справа, тримаємо за руки. І це собі, поки в нього вестибулярний апарат, навчився тримати його, знаєте, на ногах. Коли вже він дійсно твердо стояв, вже було легше, вже можна було технічно щось з ним старатися готувати. Ну, але інше, тут ще інше питання виникало, так як я вже говорив, це є протез. Той протез, який він на початку у нього був, було страшно випускати, тому що таке враження було, що зараз він злетить. Тому вирішили спробувати кататися, сидячи на бобі. Любі маленькі підйоми, це вже було катастрофа, виїхати неможливо було. Якийсь поворот, не вписувалося, як Тарасу мені завжди подобалося, що він завжди позитивний і в нього ніколи немає «я не можу» і «я не хочу», «мені важко», цього немає. Працьовитість і перспективність Тараса тренери Національної паралімпійської збірної побачили на змаганнях в Сянках, розповідає тренер. Тоді почалася його спортивна кар'єра, яка у 18 років принесла його наразі найважливіше золото на паралімпіаді в Пхьончхані. Через 4 роки на паралімпіаді в Пекіні спортсмен виборов ще 3 медалі з біатлону – 2 срібла і бронзу. Кількість своїх нагород Тарас назвати не може, каже, точно понад сотня. У руках тримає ті, які отримав за цей зимовий сезон. Це чемпіонат світу Швеції, так, за біатлон золота медаль, це за лижні перегони срібло, а це естафетна медаль. Про своє останнє золото в біатлоні на чемпіонаті світу у шведському Естерсунді, каже, перемога далася легко. Це гонка саме легше вийшла мені якось, бо я відстрілювався добре, під час траси також йшов, віражився, добре проходив. А коли вже приїхав на фініш, побачив, що ну, грає Тарас там перший на таблі, зрадів, звісно. А вже вийшли потім через пару хвилин на нагородження. І оце вдягнули медаль, то так мурашки в шкірі клас. І ще коли заграв гімн, то аж так ну, приємно, що в іншій країні грає український гімн. Чемпіон в Тернополі лише на кілька днів. Каже, відпочивати нема коли, днями вирушає на етап Кубка світу в Америку. Розповідає, ще більше працювати і перемагати стимулюють наші ЗСУ. ЗСУ показують там хороші результати, ми боремося на іншому фронті, також покажемо хороші результати і показуємо, що Україна – це одна країна, єдина і дуже сильна. Щодо мрії, каже, зараз вона одна. Перемогти, щоб Україна виграла і все було добре. Оксана Максимлюк, Андрій Бодак, Оксана Галіяш. Суспільне новини, Тернопіль.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.